друзі, я скажу тільки одне, що це не просто культурне питання, це не просто торжество справедливості, це перемога в на одному з напрямків цієї екзистенційної війни, яка ведеться проти нашої країни, нашого народу впродовж сотень років, і вона не тільки на фронті, і вона не тільки в Мар'їнці. Ці люди хочуть позбавити нас ідентичності нашої, нашої культури, нашої мови, літератури. І ми про це поговоримо, як це Сергій Кот з нами на зв'язку. Доброго дня, пане Сергію. Алло, пане Сергію. Алло. Та, наші вітання, вас вітати. Вам особисто. Вам особисто, так. Ви святкуєте сьогодні? Дякую, взаємно. Ну, ваші почуття, що ви скажете, розкажіть людям. Щоб ми... Ну, перша звістка була, це неймовірне піднесення викликало. Тому що ми вже пройшли великий шлях, і він виявився поки що переможним, тому що все-таки рішення апеляційного суду, ну, це фактично крапка, значить, поставлена. І згідно нідерландського законодавства ще може бути апеляція до Верховного суду. Але все-таки апеляційний суд підтримав і затвердив рішення першої інстанції, яке ми мали у грудні 2016 року, про те, що так зване скіфське золото має бути повернуто до України. Це перемога. І це перемога не лише України, але й перемога міжнародного права. Тому що... Я пригадую той 15-й рік, коли це питання серйозно виникло, і коли навіть у нашому тодішньому складі Міністерства культури України була перша розгубленість. І я пригадую, що навіть один із заступників міністра, коментуючи цю ситуацію до преси, зробив заяву, що ймовірно доведеться віддавати ті речі, які застрягли у Нідерландах на виставці, туди, в Кримські музеї, які вже перебували в умовах російської окупації. І я, власне, тоді, як відповідь на те, що я почув, я написав на Українській правді статтю, на історичній правді, де якраз виклав аргументи першим про те, що концепція захисту інтересів України має цілковито ґрунтуватися саме на дотриманні умов міжнародної конвенції про запобігання незаконному ввезенню, вивезенню і переданні прав власності на культурні цінності, яка якраз в Гаазі була схвалена в 1970 році, і учасниками якої є і Україна, і Російська Федерація. Так от там є пункти дуже чудові. По-перше, там прописується нормативно, що є культурними цінностями кожної країни, і все, що поза тим, воно є незаконним переміщеними культурними цінностями. А другий важливий момент – це те, що кожна країна оформлює свідоцтво, як країна, підкреслю, на право ввезення або вивезення, в тому числі з метою тимчасового експонування своїх культурних цінностей. І от ключовою тезою тут було те, що саме українська держава, незважаючи на те, що контракти щодо виставки, яка спочатку була в Німеччині з великим успіхом, а потім, очевидно, суто інтересу і загального, і комерційного, якраз Голландський музей запросив право, щоб ця виставка продовжила демонструватися вже на території Голландії. І так ці речі потрапили в Голландію. Так от, згідно з міжнародним правом і цією конвенцією, країна, яка видала дозвіл на тимчасове вивезення культурних цінностей, наприклад, з метою виставки, як в нашому випадку, ця країна є і повинна бути отримувачем назад
цих культурних цінностей, як країна, яка надала дозвіл. Це дуже важливий момент, тому що нас спробували схилити до того, що от є контракти між музеями і організаторами, і все. І речі повинні повернутися назад в ті музеї. І не випадково Україна зробила дуже сильний крок, я вважаю, у 2020 році, коли подала відвід на дії судді, яку запідозрили у співпраці з Російською Федерацією, тому що ця суддя при розгляді аргументів сторін спробувала виключити з аргументації української сторони і не долучити до справи якраз посилання на міжнародні зобов'язання сторін і на цю конвенцію 1970 року. І, власне, відповідно до норм конвенції, речі, які не повертаються вчасно після тимчасового вивезення, офіційно оголошуються незаконними, незаконно вивезеними і підлягають безумовному поверненню Україною походження. Звідки вони були передані на це тимчасове, наприклад, експонування. Тому я радий надзвичайно, що до аргументів української сторони прислухалися, що відбулася заміна ключового судді при розгляді справи, і вже новий склад суду діяв по совісті і по справедливості, і згідно з міжнародним правом. І це вилилося в позитивне рішення для України. Я не думаю, що Верховний суд Нідерландів змінить рішення судів і першої інстанції, і апеляційної інстанції. Скоріше за все, конвульсивні дії російської сторони будуть спрямовані тільки на те, щоб якимось чином відтягнути офіційне передання цих речей до держави Україна, бо це означатиме таку велику міжнародну поразку Росії у цій справі. Скажіть, будь ласка, ця колекція, ви сказали самі так зване скіфське золото, да, там просто про які артефакти йдеться? Що це за колекція, що там представлено? Ну, бачите, мова йде про те, що з легкої руки журналістів вся ця колекція названа була скіфське золото, і що це виставка скіфського золота, але це була виставка великої кількості артефактів різних періодів і різних народів, пов'язаних з історією Крима. І це дійсно починалося від скіфських артефактів, від скіфської доби, сарматські речі і речі готів періоду готського царства у Криму, яке безумовно цікавило і Німеччину, чому і німці таку виставку зробили. Найцінніші речі були, якщо так мірятися відповідно до цього терміну «скіфське золото», вони були з центральних музеїв України, зокрема, і з Національного історичного музею. Тоді це окремий музей був, «Золота скарбниця» нашої України. І вони повернулися ще тоді. А от спір у 15-му році виник навколо кримських музеїв, які в умовах окупації почали вимагати, щоб саме їм повернули предмети. Вони там не є найціннішими, які були на виставці, але це велика кількість, це десь 550 предметів різної доби, різного характеру, а ви знаєте, що кожна пам'ятка, вона сама по собі є унікальною, неповторною, це оригінальна річ, і тому безумовно, поза уявленнями про цінність золотих виробів, виробів там срібла, дорогоцінних каменів і так далі, кожен артефакт безумовно є цінним. І тому країна бореться і за цінні речі, щоб вони залишилися в Україні і належали до нашої культурної спадщини, як це і було до окупації Крима, і за справедливе вирішення цієї ситуації на основі норм міжнародного права. Поки що це вдається, і я вітаю всім всю Україну. Да, 25 століть нашої історії повертається, а мене просто ж серце тьохкає.
А де воно буде? Ну, це важливо, і це важливий прецедент, скажімо, тому що ми знаємо, що відбувається сьогодні. Сьогодні, скажімо, ніхто не може проконтролювати долю десятків і сотень, сьогодні вже мова йде тисяч археологічних артефактів, які внаслідок масштабних будівництв, розгорнутих російськими окупантами на території Криму, викопуються археологічними експедиціями, рятувальними, як правило, де дуже поспішно копаються деякі унікальні тілі могильники, унікальні знахідки, які б могли бути розкриті, музеїфіковані, скажімо, віли цілі античні, там, доби давньогрецької, давньоримської. От, все це нищиться, і питання є, де ці далі артефакти. Кажуть, що вони залишаються в Криму. Ну, я не дуже цьому вірю, тому що я мав досвід, коли в 1994, приблизно 95 роках, був отриманий сигнал, що експедиція Державного Ермітажу, яка працює на розкопках античних пам'яток вже в українському Криму, ділить артефакти на дві частини. Одну частину світить, показує, що вони є, а другу ховає і в намаганнях вивезти їх таємно. І от наші тоді спецслужби на кордоні, на Гоптівці, в потязі затримали завідувача відділом Державного Ермітажу з рюкзаком, набитим унікальними античними експонатами, здобутими під час розкопок. Так це було тоді. А зараз, так би мовити, коли нема жодного контролю, а навпаки є сприяння російської держави для того, щоб були умови для вивезення з окупованого Криму найцінніших речей в той же Ермітаж або там в інші російські сховища, то ризики дуже великі. І от в майбутньому, скажімо, оцей прецедент рішення Голландського суду може радикальним чином вплинути на долю тих експонатів, які, я впевнений, все ж таки згодом вдасться виявити у російських музеях після того, як Крим буде звільнено, він повернеться в Україну, і Україна буде мати всі права для того, щоб вимагати повернення своїх культурних цінностей на свою територію. Пане Сергію, я правильно розумію, що це рішення може стати прецедентом для подальшої боротьби за цінності, які українські? Абсолютно, правильно ви зрозуміли. Причому це надзвичайно важливий прецедент з далеко ідучими наслідками може бути. Сергія, якщо вони повернуться, сподіваюся, що вони повернуться, де ця колекція буде зберігатися? Ну, дивіться, я коли обґрунтовував, скажімо, можливі дії України тоді ще в 15-му році, я послався на другий протокол, і перший, і другий протокол Гаазької конвенції по захисту культурних цінностей під час війни 1954 року. Перший, значить, сама конвенція, протокол, а другий протокол 1999 року. То я хочу сказати, що там передбачено, що ці речі, які неможливо повернути з якихось причин в ті музеї, з яких вони були там вилучені, вивезені, вони можуть перебувати на депозитарії до того часу, поки буде можливість передати їх назад. І тому ці речі можуть бути в одному з українських музеїв, чи Національному історичному музеї, чи в скарбниці, бути на депозитарії, вони можуть оброблятися, показуватися, експонуватися і ждати свого часу, коли вони повернуться назад у кримські музеї. Сергій Кот, дуже дякуємо. Дуже дякуємо, колега, за розгорнуту відповідь. Вітаємо вас і всю країну. Всім абсолютно дякую і дякую за запрошення до участі в такій знаменній програмі. Я не побоюся цього слова. Як історія знаменна. Тема знаменна. Тема знаменна і програма знаменна. Дякую.